Настав час підбити підсумки. Всі претенденти безумовно гідні отримати премії, і ми не можемо не відзначити їх заслуги перед школами. А ми запрошуємо на цю сцену представників шкіл номер 35, номер 2 і номер 3. Ваші оплески! За титул найактивніша і творча школа на фестивалі «Шкільна олімпіада талантів 2016» нагороджується школа номер 3. Це друга премія і 25% знижка на участь у будь-якому фестивалі від Академії «Зірок». Перша премія дістається школі номер 2 і знижка мінус 25% на участь у будь-якому фестивалі від Академії «Зірок». Гран-при заслужено отримає школа номер 35 і знижку мінус 50% на участь у будь-якому фестивалі від Академії «Зірок». Про Україну від Міністерства культури України. Ваші гучні оплески! А зараз запрошується школа-інтернат для вручення призу. Привітаємо оплесками! Хочу повідомити, що організатори фестивалю оголошують конкурс серед учнів шкіл на кращий гімн для шкільної олімпіади талантів. На переможців чекає сертифікат на суму 500 гривень. Ласкаво просимо на наше свято. Сьогодні ми хочемо нагородити всіх тих, хто найкраще проявив себе у творчій майстерності шкільного життя.